Я окремо хотів би відзначити, пане Айвара, з вашу особисту позицію, ви дуже багато зробили для того, щоб в Україні з'явився новий імідж. У вас це виходить. Ви їздите по світу, ви розповідаєте про ті реформи, які ми проводимо. А Наталка, вам особлива подяка за проведення торгівельних переговорів з Казахстаном. Ми були з вами в постійному контакті, і в минулу п'ятницю я розмовляв з прем'єр-міністром Казахстана. Буду відвертий, ми фактично заскочили вже в останній вагон. Тому що, на жаль, два попередніх уряди здали економічні інтереси України перед Російською Федерацією. Україна не вступила у двосторонні переговори з Росією. Ми дали зелене світло Російській Федерації на вступ до Світової торгівельної організації, не підписавши двосторонній протокол з Україною про доступ українських товарів і українських послуг на російський ринок. Це було зроблено зумисно проти українського державного і національного економічного інтересу. І Наталці і Міністерству економіки вдалося з нашими казахськими партнерами усунути всю політику. І не дивлячись на те, що так само попередні два уряди не приєдналися до двосторонніх переговорів з Казахстаном, ми в рамках багатосторонньої робочої групи підписали все-таки протокол з нашими казахськими друзями, який передбачає, як тільки Казахстан змінює торгівельний режим по відношенню до України, Україна зразу має право змінити торгівельний режим по відношенню до Казахстану, який передбачає друге – доступ української молочки на казахський ринок, який передбачає основне – ми з Казахстану розглядаємо як торгівельного партнера, і ми, відстоявши свій національний економічний інтерес, пустили Казахстан у світову торгівельну організацію, вчора було прийнято рішення, з чим я і вітаю і нас, і Казахстан. ЗВТ з Канадою, зона вільної торгівлі з Канадою. Значить, прошу прискорити цей процес. Ми з прем'єром Канади про це говорили. Тут доволі проста формула. Канада отримує свій економічний інтерес, Україна отримує свій економічний інтерес. І ми на збалансованому підході повинні підписати зону вільної торгівлі з нашими канадськими друзями.